Мабуть, ось такий гарний песик, Цент, підбультер'єр до нас завітав в гості. І також до нас завітали Ірина Шевченко, адміністратор з прилаштування тварин ЛКП «Лев», і Володимир Вань, кінолог ЛКП «Лев». Добрий ранок, Мабуть. Доброго ранку. Ну що ж, будемо знайомитися. Розкажіть про Цента, звідки він з'явився, де його знайшли? Ой, ну, як завжди, в нас, в принципі, історії не змінюються, собак люди викидають, продовжують, він опинився в рядах безпритульних. Тобто такий от породистий, гарний, чудовий, молодий песик, якому орієнтовно 2-3 рочки, опинився в рядах безпритульних. Тобто якби був господар, в нього відповідальний, ну, ми спочатку думали, що, можливо, він загубився, можливо, його будуть шукати. У нас не втрачалась надія до останнього, що таки прийде за ним господар. Але, на жаль, дива не трапилося, він так в нас по сьогодні і є. За ним ніхто не приходив. Ми шукаємо для нього надійних, хороших людей. Такі, які не побояться взяти дорослу таку породисту собаку до себе в родину, і які приділять йому ту увагу, ту любов подарують, яку, власне, він потребує. Було декілька бажаючих, але, на жаль, ну, буває так, що собака не сприймає людину, буває ще такі моменти, що людина має перестрах або ще якісь моменти. Та, Цент сам про себе, бачите, розказує. Він так співає. Співає, так. Але він взагалі чудовий. Насправді, собака, хоч він і порода, ну, вважається такою, трішки, можливо, десь якісь мірі бійцівською, страшною, але це зовсім, це дуже добра собака. Дякую тим господарям, які в нього були, що вони з нього не зробили того, ну, такого злого. Та. Він добряга, він чемний, він хороший, абсолютно здоровий, з усіма щепленнями, ну, ось, стерилізований, ну, тобто все, що необхідно. А по характеру, по таких от моментах, щоб він швидше прижився в родині, що для того потрібно робити, то вже скаже наш кінолог Володя. Так, тому що є багато стереотипів, так, про такі собаки, як їх приручити, так би мовити. Звичайно, стереотипів є багато, і частина з них є правдою, тому що агресивними цих собак роблять тільки люди. Зважаючи на те, що це все-таки тер'єр по характеру, а маса велика, відповідно, він має скидати багато енергії. Якщо його мозки не зайняті чимось хорошим, вони зайняті чимось поганим. Відповідно, майбутній господар для тієї собаки, він має знати, що в нього є достатня кількість часу для того, аби було комфортно собаці співіснувати з ним. Собака достатньо активна, з такою помірною реакцією на інших собак. Тобто не можна сказати, що він зразу буде зі всіма дружити, але реакція достатньо контрольована. Тобто якщо йому сказати, що цього робити не можна, і впевнено вірити в те, що ти цього все-таки від нього будеш вимагати до кінця, собака буде абсолютно спокійною, абсолютно буде реагувати на інших тварин. Собака може підходити для, як для квартири, точно так само і для особняка, для подвір'я. Єдине, що ця собака не може сидіти на ланцюгу. Має бігати, так. Звичайно, вона має бути в вільному стані для того, аби скидати енергію. В сім'ї бажано, аби не було старших людей, через те, що їхня поведінка не завжди може бути контрольованою. Тобто, то захотіла дати кісточку, то захотіла забрати, то захотіла відштовхнути собаку. Це до цієї породи некоректно. Тобто треба все-таки, щоб був один господар, який буде керувати. Щоб був один господар фізично здоровий, який зможе доглядати за тією собакою. Тобто потрібно гуляти вранці і ввечері. І скільки приблизно часу, щоб собака нарешті так от нагулялась? Це не час, це певна якість тих прогулок. Можна ходити з собакою 2 години, не зробивши за той час абсолютно нічого корисного. Можна з собакою працювати 40 хвилин і зайняти його як фізично, так само і психоемоційно. А що це мається на увазі? Це вона повинна десь стрибати, щось кидати палку? Звичайно, вона повинна виконувати команди, вона повинна стрибати, вона повинна бавитись з господарем, вона повинна бавитись з іншими собаками. Тобто її кругозір має бути розширений. Не можна собаку тільки водити на короткому повідочку і тягати за собою, і так, щоб сидів вдома. Ну вже це вже сумно стало. Він ще знає команди. Володь, покажи, як він дає мені давати лапу, як треба так. От він
Він ж знає команди, він нас навчився. Так, так. Було цікаво подивитися, що він вміє. Як правильно тренувати його. Молодчина. Голос при поданні команди має бути в наказовій формі, але спокійним розмовним тоном, без крику. Молодець. Лежати. Ні. Якщо собака не виконала, ми повторюємо собі. Лежати. Лапа. Лапа. Ні. Лежати. Молодець. За будь-яку позитивну поведінку ми мусимо відхвалити собаку для того, аби собака, звичайно, розуміла, що він нас зробив добре. Добре. Треба спокійно казати. Сидіти. Молодець. Давай. Ти здобував? Ні. Не хочеш. Здидаєшся. Спокійника немає, Володя, так? Ну, де є, де є, лапка, молодець, молодець. Ну, ладно. Так, молодець. Він досить хороший, він, можна сказати, ламає стереотипи про дану породу. Єдине, що це мають бути відповідальні руки. А як от людям одразу, от, хто захоче його забрати, як познайомитись? Це будуть такі знайомства, спочатку приходити погуляти, так? Тобто, як? Звичайно, це приход, спочатку приходити погуляти в присутності кінолога, тобто ми розказуємо основи правильного виховання і правильного контакту з собаками. Якщо ми бачимо, що і людина сприйняла собаку, і собака сприйняла людину, відповідно, віддаємо в сім'ю. Після цього, якщо є потреба, ми допомагаємо в подальшому вихованні в сім'ї. А що він їсть? Він кормить? Тобто йому таку їжу не бажано давати, тому що люди їдять. Він їсть чудово, що як і корм, так і кашу. Так, і звичайно. Так. На вулиці його ніхто не питався, чи купити що? Йому який корм і наскільки він буде дорогий. Відповідно, він може їсти. А, хоче діла. Ну, бажано дотримуватися одного типу харчування, як я розказала попередні передачі, так все-таки головне, якщо годувати натуральною їжею, то отримується натуральна. Має бути каші, має бути м'ясо, має бути збалансовані вітамінки і так далі. Ось, якщо ж це корми, то тоді має бути корм також якісний, який насичений вітамінами, мінералами, які такі ж вітамінами, щоб ну. Все-таки було гарна була шерстка, щоб собачка була здоровенька і щасливенька. Ну що ж, я тоді дякую вам. Центру бажаю знайти нових господарів, познайомитися з кимось хорошим. І, можливо, наші глядачі також от вже закохалися в цього гарного пасика і можуть звернутися в ЛКПЛЕВ і забрати його будь-який час, правильно? Так, будь-який там.